что выбрать. Мне хочется и одно, и другое, и третье. Ой, привітання. Привітання, Буслик. Тебе подобается? Что? Упрыгажение. Ой, не вельми. Это чему не вельми? Тому що усё такое блискуче. Ой, мені треба охолні окуляри начепити. А? Ну добре, чапляй і знов сюди. Зараз. О, ух ти! Подобається. Справжня ёлка. Где? Передо мною. Ой, я не бачу. Да ти сама і ёсть ёлка. Вельми пригожа і святошная. Ой, Буслик, здимай окуляри, ти у їх бачиш не то, що треба. Зняв. Ну, і кого бачиш? Тебе. І навіщо ти стільки всього на себе начепила? Ой, я хочу быть самой пригожей на конкурсе. А на яким? На конкурсе казачных пригожуй. Ух ти, здорово як! А хочешь, мы с тобой разом на конкурс отправимся? А что, можно? Можно, только таким выглядеть тебя не пустят. А что не так с моим выглядом? Я могу прочесаться. Я зараз бегаю за гребнем. Треба зробити з тебе вельми пригожого казачного персонажа. Я готовый, Раби. Так, спочатку придумаем, кем ты будешь. А я могу быть лесиком, только казачным. Не подходить. Успоминай, яких казачних персонажів ти ведаєш. Червоный капелюш. Ой, пробач, Буслик, але ти не вельми подобна на дівчинку у червоному капелюшику. А колобок? Можно я буду колобком? Ти? Ой, не, пробач, Бусличек, але ти як покотишся, вельми много гусаков наб'єш і одразу плакать почнеш. Кем же мне тогда быть? Слухай, а давай ты будешь казочной птушкой. Ой, а як это? А з якої казки? Я придумала, ты будешь чаровной жар-птушкой. Ой, Не ой, а рихтуйся. а як повинна виглядати справжня жар-птушка? Яна повинна уся зіготеть от пригожості. Ой, не ведаю, чи тримається у мене. Я допомогу. Так, ходім. Ага. Добрий вечір, сябри мої. А де Яна з Бусликом? Мені здається, я чула їх голоси. Ну так, Сєєчка, привітання. Привітання. Як добре, що ви прийшли. Зараз тут з'явиться жар-птушка. Зустрічайте! Сапраўдная жар-птушка. Не-не-не, я ще не сапраўдна. Жар-птушка повинна пригожа співати. Спявай, птушечка. Хто? Я? Ну давай, давай. От твоїх співів навіть хворі повинні поздоровіть. Співай. А що співають справжні жар-птушки? Якую-небудь вельми мелодичную песенку. Зараз. Ой, спиніться, коли ласка, от такого концерту наоборот захворіть можна. Правда? Тогда я другую песенку заспеваю. Давай. Яночка, а можна у нас буде жар-птушка, якая не спяває? Ой, і правда, так лепше тримається. Та й нехай танцює. Буслик, покажеш нам танець жар-птушки? Ну я зараз. Вальс жар-птушки. Ой, та-та-та-та. Ой, Ти не побився? Ой, так трошки. У гэтому борі я голову не можу повернути, да і гэты блискучки мені перешкоджають. Буслик, ну жар-птушки роблять плавні рухи. Гэта каралеўскія птушки. Ну, а ти скачеш бицем неразумне куреня.
дакладней бусляня. А я ведаю, чым справа. Просто наш буслік вельмі хутка захацеў стаць жар-птушкай, а ў гэтай справе трэніроўка патрэбная. Слухай, буслік, і запамінай. Я слухаю. Трэба было паступова спачатку паходку вывучыць, пасля да спеваў пераходзіць, потым за танец брацца, а ўжо пасля касцюм прымяраць. О, с таким раскладом ён до конкурсу не поспее. А мне так хочется у чым-нибудь прыгожым паўдзельнічаць. Не хвалюйся, буслік, у цябе будзе яшчэ шмат конкурсаў, дзе ты зможаш праявіць свой талент. Я табе дапамагу прыгожую песню жар-птушкі вывучыць. Абяцаеш? Ой, мы с Феечкой возьмемся за твоё навучанне. Дякую вам, моя настаўніца. Вучыцца я вельмі люблю. Вось і цудоўна. Ну а зараз давайте глядзець мультфільм. Давайте. Ну вось і ўсё. Надышоў час усім дзеткам мыць тварыкі, чысціць зубкі і класціся спаць. А жар-птушкам? І ўсім птушкам таксама. Усім казачных снов. Добранач. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошенят и закрывай.